Не хочемо, аби підрядники поспішали. Так, про відновлення будинку на проспекті Соборному, 44, каже його жителька Дарина Гонтар. Разом із родиною жінка мешкає тут 9 років. Торік, 18 жовтня, коли в будинок влучила ворожа ракета, вони перебували вдома, розповідає Дарина. Чоловік якраз з фронту приїхав, був з нами, тому ми це пройшло, ми пішли до вдови, там ми ховалися. Вони там хочуть швидше да, це зробити, але вони не спішимо. Хай роблять гарно все, а там як буде. Роботи на будинку розпочали в червні. Нині підрядна компанія виконує демонтажні роботи у зруйнованому під'їзді, а також заміну покрівлі, каже виконавець робіт Сергій Двірник. Зараз демонтаж іде тільки до третього поверху. Завтра буде комісія, яка буде приймати рішення, розбираємо далі, до першого чи до підвалу, чи останавливаємося на третьому поверсі. Сергій каже, під час робіт виникають складнощі, які уповільнюють процес. Зокрема, це хиткість конструкцій. Непонятно, з чого вони зліплені. Одна кімната може бути перекриття зборний железобетон, друга – дранка, дерев'яне перекриття. Є наборні плити. Тобто я поки не вскрию, я не бачу, що, з чим я зв'язуюсь, як його демонтувати. У зв'язку із цим проєкт буде змінюватись в процесі проведення робіт, каже Сергій. Відновлюють будинок за рахунок обласного бюджету та державної субвенції, розповів представник держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області», яке займається відбудовою, Олександр Сердюк. Наразі на даний об'єкт виділено кошти в розмірі близько 120 мільйонів гривень. Роботи планується виконати до кінця року. За словами Олександра Сердюка, відновити планують 16 квартир. Нагадаємо, торік, 18 жовтня, окупанти поцілили по будинку на проспекті Соборному, 44, ракетою С-300. Внаслідок обстрілу загинуло 5 людей. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.